Перевірити власні знання з англійської прийшов на пробне тестування хмельницький 11-класник В'ячеслав Резнічук. Іноземну мову, розповів, вивчає в школі і додатково. З нею планує пов'язати майбутню професію – стати перекладачем. Англійську В'ячеслав складатиме і на основній сесії ЗНО. Потрібно підготуватися до основної сесії, і щоб розуміти докладно, який рівень знань треба мати, то мені треба було прийти на це ЗНО і спробувати свої сили. Таких, як В'ячеслав Резнічук, на пробній сесії ЗНО більшість, каже помічник відповідального пункту пробного тестування номер 71 у Хмельницькому Андрій Бекас. Складають тестування переважно 11-класники, з-поміж іноземних мов в основному обирають англійську. Сьогодні будуть більшість дітей, тому що дорослі, серед дорослих англійську мову здає дуже мало, в основному це випускники. Англійську мову треба постійно практикувати, тому люди, які вже працюють і пов'язані з своєю основною роботою, навряд чи масово з'являться для проходження цього тесту. Можливо, на інші предмети, але не на англійську мову. Для себе, а не заради підготовки до основної сесії ЗНО, прийшла на тестування з іноземної мови 19-річна Аліна Боєва. Англійську дівчина вивчає в мовній школі і самостійно вдома. Я завжди займалася добре англійською, мені завжди добре давалася мова, я ще колись вивчала німецьку. І мені це дуже цікаво. І я захотіла себе продовжувати розвивати в цьому напрямку, тому що я думаю, що це дійсно моє. Люблю подорожувати, я часто подорожую і взагалі люблю вивчати дійсно мову англійську. Це зараз необхідно для того, щоб добре працевлаштуватися в майбутньому і для себе. Хмельницька 11-класниця Аліна Герасименко – єдина, хто на пробному тестуванні обрала іспанську. Її дівчина вивчає 2 роки в мовній школі і здаватиме як 4-й предмет на основній сесії ЗНО. Я готувалася до ЗНО, саме проходила такі тестові варіанти. Як чесно кажучи, я вже проходила 2018-го пробне з іспанської, тому що буде аудіювання, і прийшла на пробну сесію, оскільки не розумію, як це. Бо всі кажуть за англійську, як буду здавати англійську, а за іспанську взагалі ніхто навіть не чув. І всі так дивилися, коли я кажу, що ось я здаю з іспанської, так ти здаєш з іспанської мови, ого! Аудіювання учасники пробного тестування з іноземної мови здавали вперше. Включили його і до основної сесії ЗНО, розповів помічник відповідального пункту пробного тестування номер 71 у Хмельницькому Андрій Бекас. Я вважаю, наприклад, що це дуже правильно, тому що читати, перекладати – це одне, а ось саме знати, що тебе питають, і вміти інтерпретувати те, що ти прослухав, це, звичайно, найважливіша мовонева компетенція. Пробна сесія ЗНО від основної, каже Андрій Бекас, відрізняється тим, що після завершення учасники тестування не здають роботи. І додає, робиться це для того, аби вони мали можливість попрацювати над помилками. Вони йдуть додому і там можуть вже перевірити свої знання за допомогою того, що в спеціальну форму, яка є на персональних сторінках кожного учасника, можна вставити правильні відповіді, які він надав, відіслати на Вінницький регіональний центр і отримати через декілька днів у нас правильні варіанти відповідей і свій результат у 200-бальній шкалі. Основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання стартує 22 травня з тесту з математики. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.